Міланський тиждень моди у розпалі. Колекцію весняно-літнього сезону представив італійський дизайнер Роберто Кавалі. Яскраві кольори, квітковий принт і романтичний настрій. Дизайнер поєднав усе це для створення нових образів для сучасних красунь. Зробив акценти на силуетах та сміливих вирізах. Тканина для вбрання легка і ніжна, здебільшого атлас і шов. Кавалі каже, вибір не випадковий. Для нього кожна дівчина – метелик, що має красиво літати по життю.